Це є початок лишень, ну, такої нашої дії в інтернеті, оскільки художники все ж таки більше люблять пензлик, ніж мишку. Це Случанський сайт і підтримка молоді. Так, для того, щоб вони також крутилися серед нас, для того, щоб вони бачили себе зі сторони, щоб вони були разом з нами. Ну, і це також важливо. От у сайт спілки, то там будуть виключно співчани, і то буде щось трошечки інше.